Знайомтесь, Олена Герасимюк – молода поетеса, есеїстка і перекладачка, а ще володарка звання «Поетичне відкриття 2013 року». «Глухота» – дебютна збірка Олени, а Хмельницький – 10 із 12 українських міст, яке поетка відвідала в рамках свого першого літературного турне. Нещодавно була видана моя перша книжка, яка називається «Глухота», і видавництво влаштувало мені тур 12 містами. Це поетична збірка, і «Глухота», власне, постала як метафора, яка об'єднує всі твори. Кожен, прочитавши книжку, може знайти своє трактування цього слова. «Глухота» могла з'явитись на світ роком раніше. У 2013-му дівчина виборола грант президента України на її видання. Та тоді Олені довелось відмовитись від 30 тисяч гривень, аби вивести на чисту воду нечистих на руку видавців. Відмовляючись від цього гранту, ми проробили таку достатньо вагому для нас, але маленьку для держави роботу. Ми виявили всіх, хто нечесно поводився з розподіленням коштів. В результаті нам вдалося усунути від роботи кількох людей, які ці кошти розподіляли між собою. У свої 23 Олена Герасимюк може похизуватись перекладом її віршів на десяток іноземних мов, перемогою в не одному письменницькому конкурсі й визнанням в літературному колі. Та серед найбільш яскравих останніх спогадів, зізнається поетеса, її зимова поїздка на схід України, яку організували разом з колегами по літературному цеху. Ми їхали в складі поетичного десанту, який очолював і придумав Сергій Жадан. Ми дуже любимо згадувати слов'янську аудиторію, тому що коли ми зайшли в зал і на око прикинули, що це 700 людей, були дуже вражені тим, що місто, яке було там місяць тому окуповане ДНРівцями, умовно кажучи, зібрало аж таку кількість небайдужих людей. У планах поетеси відвідати ще два українських міста, а потім розпочати роботу над новою літературною збіркою. Я бачив корінь світу, у воді він схожий на твої розвиті коси. Глухе його тривожне стоволосся, не виб'є навіть камінь з голови, коли ти йдеш до мене по воді. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.